Майже 3 мільйони автомобілів на іноземній реєстрації нині знаходяться на території України. Таку статистику на круглому столі озвучили представники громадської організації «Громадський контроль Поділля». Зареєструвати таку машину в Україні фактично нереально. Від січня діють нові стандарти Євро-5. А що ж робити тим, хто вже має авто зі старішим стандартом? Немає контролю цих автомобілів. Хто на них їздить? Скоюються злочини, ДТП, немає відповідальних. Ми хочемо навести порядок і контроль з цими транспортними засобами. Іноземцям можна користуватися таким авто на території України без сплати податків рік часу. Українцям зась. Таку норму активісти називають дискримінацією. По якій причині наших українців поміщають в режим транзит? Оскільки режим транзит, ось в мене є стаття 90, митний режим транзит. Цей режим, відповідно до якого товари та транспортні засоби комерційного призначення поміщаються в режим транзиту, комерційного. Коли я, українець, купивши авто в Європі, заїжджаю до себе додому, режим транзиту – це переміщення товарів та транспортних засобів по території України. Переміщення. Я не переміщаюся, їду до себе додому. Митники ж дискримінації не вбачають, кажуть, керуються українським законодавством. А згідно з ним, купівля за кордоном авто – імпортування. За імпорт сплачується податок. Фактично, Стамбульська конвенція дозволяє Україні дозволити використовувати українця. Тут ми проходимо, яка в нас ситуація на сьогоднішній день. У нас 380 стаття Митного кодексу чітко пише, що тільки резиденти мають право без пільг. Дає право резидентам правильно під сплату податків, як при імпорті. Втім, є частина транспортних засобів, на які сплачувати податку, як при імпорті, не доведеться. Та це не для простих смертних. Транспортні засоби – це не тільки машини. Це і поїзда може бути. Да? В нашому випадку, які категорії дозволяються для використання, скажімо так, українцями – це яхти, інші пловучі засоби. Змінити законодавство ані митники, ані обласні посадовці, зрозуміло, не можуть. Можуть ті, хто може дозволити собі придбати яхти й інші плавучі засоби, народні депутати і найвищий рівень виконавчої влади. До них хмельницькі активісти разом із однодумцями з інших областей написали листа зі своїми вимогами. Вартість розмитнення автотранспорту, що завозиться в Україну, не повинна перевищувати 500 євро. Зниження тарифів на комунальні послуги для населення, вирішення питання про зниження податкового навантаження на малий та середній бізнес, підвищення заробітної плати працівникам залізниці. Лист від громадських активістів облдержадміністрація пообіцяла передати вищим інстанціям. Втім, на виконання своїх вимог хмельницькі власники автівок на іноземній реєстрації не особливо розраховують. Наталка Бахамент, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».